Місця відпочинку тіла та душі. Івано-Франківські парки торік стали чи не найулюбленішим місцем відпочинку як для місцевих, так і для переселенців. Тож у громаді дбають про те, щоб перебування у рекреаційних зонах було комфортним. Ключовим, звичайно, це прибирання всіх об'єктів, це щоденна робота, так само догляд за зеленими насадженнями. Ніби це так зовсім коротенько, але насправді за цим стоїть дуже багато роботи. Для того, щоб наші об'єкти виглядали на багато років, на перспективу правильно доглянутими і збереженими, тому що наші дерева вже мають таку досить поважний солідний вік, тому треба дуже багато над цим працювати. Велику увагу комунальники приділяють формуванню зелених насаджень. Адже від цього, наголошує директорка Центру розвитку міста та рекреації, залежить, як вони будуть рости та розвиватись. Для цього ми закупили дуже якісний, хороший японський інструмент, це з власних коштів. Згідно європейських стандартів проводиться догляд, саме підв'язка, бачите, такі, може, дрібні деталі, які відвідувачам не помітні, але це все в подальшому подасть свої плоди. Цьогоріч у сквері на Молодіжній матері і дружини загиблих воїнів хочуть висадити дерева. Там є територія, яку нам віддала церква. Тобто, я не знаю, чи оформили документи, чи не оформили. Мені здається, що вже десь в процесі, тобто в завершенні. Вони хочуть там висадити сад. Хочу, щоб було і мене дерево, і кожен, якби це, щоб ми це організували. Зараз якраз в березні можна буде садити дерева, закупити дерева. Тобто вони не сад, а скільки хочуть просто такі зробити таку посадку дерев. Важливим є і догляд за водоймами. Комунальники чистять як озера, так і прибирають територію навколо. Ми домовилися про зустріч, ми обговоримо концепцію, можливо, ми знайдемо якесь таке цікавіше рішення, тому що ми розуміємо, що теж зелені зони, їх потрібно якось так ефективно використовувати і десь в подальшому. Звісно, що якщо вони будуть наполягати на тому, що це має бути така групова посадка, просто там казали, що чи липи, ви розумієте, що там є певні речі, які я спробую все-таки переконати, що можна якісь цікавіші тематику, але це вже на розгляд, звісно, ми поговоримо. Крім того, зараз у підприємстві працюють над тим, щоб облагородити територію та встановити там рекреаційні об'єкти. Однак будуть діяти за принципом «люди в гостях у природи». Німецьке озеро – це дуже цінний для нас об'єкт, тому що це єдиний природній об'єкт в межах міста, де збережена вся екологічна його цінність, біорізноманіття, тому що тільки на цьому об'єкті дає потомство наше птаство, і лебеді, і інші. Тому для нас ключовим це зберегти, і ми не втручаємося в мілководну частину, але глибоководну нам потрібно почистити, щоб було виглядало гарно. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».